Вітаю на каналі ТВ5 «Тема дня». Сьогодні у нас в студії директор з охорони праці, промислової та техногенної безпеки комбінату «Запоріжсталь» Ігор Черняк. Пане Ігоре, вітаємо вас на студії. Що це за форум такий «Еко-трансформейшн 2019»? Цікаве питання. Ну, почнемо з наших більш насущних деталей. До нас, як до представника великої промисловості «Запоріжсталь», дуже багато питань з екологічних проблем. Але ніхто не може сказати, що наш вклад в природоохоронні заходи не бажаний, його не видно. Починаючи з 2012 року, «Запоріжсталь» у свої природоохоронні об'єкти вклала близько 11 мільярдів гривень. Це дуже великі кошти. І своїми надбаннями ми з великим бажанням ділимося з нашими підприємствами близькими і з міжнародними колегами. А от на цьому форумі, як ви сказали, екотрансформація, ми представили свої останні екологічні проекти, які були оцінені і нас вибрали лідером з екотрансформації. А що саме презентував комбінат на конкурсі та за що отримав еко-Оскар? За цим еко-Оскаром стоїть багато чого, що ми вже зробили. Та ж сама так звана наша трансформація аглофабрики. На кожну з 6 агломашин ми поставили свої аспіраційні установки. Це нам дозволило на цей період знизити наші викиди по пилу на 90% від того, що було первоначально. І також на 50% зменшили викиди по сірці. В цей період ми зменшуємо наші викиди вод від цього агломераційного виробництва. З чотирьох доменних печей, на трьох ми вже встановили нові аспіраційні установки. Це дозволило нам насамперед зменшити викиди від газів в газах, відходячих газах, до 20 мг пилу на кожний кубометр. Це найкращі європейські показники. Ми не забуваємо про наш травильний агрегат. Насамперед, те, що ми єдині в Україні, високотехнологічний такий агрегат маємо і використовуємо в своїй роботі. Те, що ми перестали викидувати зливові води від цього обладнання, що ми повністю перейшли від техногенно небезпечної сірчаної кислоти до більш безпечнішої для екологічного осередку і для наших робітників соляної кислоти, це теж велике надбання. Це повністю замкнутий цикл. Повністю. От такі проекти ми представляли на нашому форумі. Я так розумію, що введення в роботу НТА-4 стало першим кроком в програмі захисту водного басейну Дніпра. Які ще проекти були впроваджені у цьому напрямку? Один із останніх – це ми встановили нові вентиляторні градірні. Деякі скажуть, що це ніякого екологічного ефекту немає, але в моєму розумінні це великий екологічний ефект. Ми зменшуємо кількість вод, які збираємо з Дніпра, і зменшуємо скид цих вод обратно в річку Дніпро. Також у цьому році, в 2019 році, ми закінчили великий проєкт повернення зливових вод із випуску так називаємої «Північний». Це нам дозволило 5 мільйонів кубічних метрів води вернути обратно на підприємство, знезаразити і запустити виробництво. Це та частка, яку ми менше беремо з річки Дніпро. Ну, це теж суттєвий показник, як на мене. Нещодавно в Запоріжжі був міністр економіки Тимофій Мілованов. Зокрема, він побував на шлакових відвалах та зазначив, що тільки «Запоріжсталь» проводить роботу з переробки шлаку. Як комбінату вдалося налагодити цей процес? Це злагоджена робота, яка ведеться не тільки останні періоди, а ми багато ж років над цим працюємо. У нас є така установка, називається «Амком». Ця установка дозволяє нам переробляти 150 тонн вторинної сировини шлакових відвалів щомісяця. Ми з цього маємо порядка 100 тисяч вторинних матеріалів, які повертаємо у виробництво. Також ми свої шлаки відправляємо на Запорізький залізорудний комбінат, де вони використовуються як допоміжні матеріали при тампуванні проходки. І насамперед ми теж розуміємо, що не тільки горно-металургійний комплекс потребує наших шлаків. Ми знаємо, у нас же є опит використання цих шлаків у виробництві, у будівництві. Насамперед, і цей рік показує, що можна використовувати ці шлаки в більших об'ємах для будівництва доріг. Так що з різних оцінок на території України накоплено більше 100 мільйонів тонн шлаків, які можна використовувати для нових доріг. Давайте будувати. До речі, була заява від міністра інфраструктури, що в наступні роки планується використовувати шлак для будівництва доріг. Як ви прокоментуєте заяву міністра економіки щодо повної відсутності моніторингу повітря у місті? Міністр лукавить, але ж треба віддати йому должне, що
Як таку, можливо, він не знає просто. Можливо, не знає, але ж нема у нас на державному рівні онлайн-моніторингу повітря. Онлайн. Теперішнє, зараз. Ми кажемо за Запоріжжяцталь. Запоріжжяцталь після проведених реконструкцій на кожній з аспіраційних установок агломашин встановила прилади, які нам дозволяють контролювати викиди у поточному режимі. Ми бачимо онлайн-моніторинг. Але, на жаль, у державі немає законної бази, немає підґрунтя для викладання цих документів для усіх. На загал, так. Ми не знаємо, що з ними робити, як їх використовувати, ким вони будуть використовуватися, де вони будуть фігурувати. Цього ніхто не знає. Неправда було сказати, що тільки одна Запоріжжяцталь цим опікується. У нас є у Запоріжжі група наших активних громадян, які ж теж займаються цими питаннями. На їх прикладі покажу, що да, у нас хто дуже хоче, людина пересічна, підприємство, якщо дуже захочуть, вони можуть встановити любі прилади, які їм дозволять ввести моніторинг якості повітря. Але що з цим зробити? Нема площадки, на якій можна було викласти ці дані, потім їх аналізувати. От така, на жаль, проблема. Чи можна прийняти досвід екомодернізації Запоріжжяцталі на інших підприємствах? Ну, зокрема, на Запорізькому промайданчику. Та що для цього необхідно? Дуже добре питання. Пояснюю, чому. Наш досвід нам вже відомий. Ми вже вміємо і маємо чим ділитися, і можемо розказати, як до цього досягли. Але ж, на жаль, ми розуміємо, що не для всіх підприємств Запорізької області екологічна модернізація стоїть в пріоритеті. І на великий жаль, та сума, яку я називав в початку, не є у кожного підприємства. 11 мільярдів – це дуже велика сума. У поточному році ми опікуємося ще одним проєктом. Ми виконуємо реконструкцію аспіраційних установок агломашин, хвостових частин агломашин. Це не додаткові заходи, це ніяка не програма, це наше рішення таку процедуру виконати. Ми опікуємося природоохоронною програмою. От на цьому прикладі хочу показати, що відсутність коштів, відсутність цільової програми веде до того, що не всі підприємства можуть виконувати такі заходи. Це було б дуже добре, якби наша держава пішла на зустріч металургам. Ми розуміємо, що коштів не вистачає, то давайте підемо на зустріч. Ніде у світі нема такого, щоб держава не опікувалася вадами чи необхідними заходами своїх національних виробників. Давайте підемо другу на зустріч. Один із прикладів. Ми можемо змінити наш податковий кодекс, що не дозволяє нам при бажанні України як держави змінити ті ж самі екологічні платежі, які ми оплачуємо усі необхідні напрямки. Давайте зробимо так. 70% ми повертаємо на підприємство для використання в зелених екоінвестиціях, а 30%, як воно і було раніше, до центральних органів, до місцевих органів для поповнення за цільовим призначенням. Оце буде той важливий крок, який дозволить металургам і всьому гірничо-добувному комплексу вийти на нові показники. Це буде наша основна задача. Ми показуємо, що і бізнес, і держава роблять в одному напрямку, роблять нашу економіку екологічною і безпечною. І в нас є велике бажання робити так далі. Ось ви казали 70 на 30, а як зараз? А зараз ніяк. Зараз ніяк, взагалі? Зараз ніяк, всі 100% відходять до держави і там вже розподіляються. Центральні органи, місцеві органи і так далі. На жаль. Ну що ж, дякуємо вам. Тож, сьогодні говорили про екологію. У нас в гостях був директор з охорони праці, промислової та техногенної безпеки комбінату «Запоріжжяцталь» Ігор Черняк. До побачення.